Ми вже вийшли, зараз чекаємо, щоб доїхати додому якось там. В кому там заняття ще, то ми, кажу, вже підемо, бо і так сидимо, знаєте. Добре, що залишилися вдома, бо, звісно, в нас таке накрапає, взагалі ніяк. Діти вже почали плакати. Та ж вийми з калюжі, доць. Засмутилися, що треба розходитися, то домовилися, поки вихідні, поки до школи, що завтра ще зустрінемося. Опс, взяла Даша парасольку. Прийшли. Ти що, винюхуєш шашлик, да? Дуже запах шашлика. Да. Даш, дивись, бо мокро. Пройдемося хоч 15 хвилин на свіжому повітрі тут у нас. Все мокре, але Даша, ти катаєш? Все воно мене капає. Але Даша на майданчик все щось недовольна вже пішла. Дашуль, на майданчику зараз ніхто не гуляє. Куди покатати? Дашка, воно мокре. Дашусь. Що? Я висіться. Даш, не видумуй, будь ласка. Зараз ще десь впасти і тому подібне. Воно прям стікає. Звісно, стікає. З завтрашнього дня в мене є дівчинка в підписниках, вона проводить свій марафон. Я вже її там і колись вам радила. А це вона каже: Вік, давай з нами. Каже, в нас там і підтримка буде, бо психологічна підтримка також важлива. І завтра це ж в них починається, наче цей марафон на 21 день. Не знаю, чи витримаю, але вже меню мені скинули. І таке. Сильно воно мене радує, але ну, якісь там прям сирники є, то зараз хочу поїхати трішки скупитися і приготувати, знаєте, щоб завтра вже прокинутись і воно було готове. Це ж сьогодні балакала її з кумою, і вона теж, я не знаю, вже там третій чи який раз на цих марафонах, і таку гарно підходала. Кума, привіт, ми оцінили. І до чого я веду? Просто, що вона мені сьогодні показувала, що вона там на сніданок готувала там якийсь кекс, да, буквально за 5 хвилин, і, в принципі, смачно там виглядало. Я люблю такі рецепти, знаєте, за 5 хвилин. Ну, подивимося. Хочу спробувати, бо колись я там починала той марафон, але так і не дійшла до кінця. А це, коротше, сядемо усі. Ти бачиш, що далі зараз теж нічого такого не можна, а якісь відварені котлети, да, ну, типу, на пару будуть корисні усій родині. Даша доробляє якісь там поділки уже новорічні на хвилиночку, вже повним ходом іде підготовка. А ми збираємося зараз, поїдемо трохи скупимося. У, яка краса неймовірна. Тьомчик, ти готовий? Я завжди готовий. Ж, нічого себе. Ти що там заугла ждав чи що? Да. Так, огірки. Макаронові папи. Давай пару перчинку будеш кушати? Мама, макарони віч і пепи. Зараз подивимося. Добре? Добре. Хорошо. Упаковка. Так, хліб, взяли ківі, курага. Це буду готувати. Потім ще ось такий чорний слив, чорний шоколад, крохмаль. Тут огірки, мандарини, дашені ці макаронки. Йогурт, манго, капуста, дві перчинки, борошно-рисове філе, молоко і творог. Даша на мене, як манго? Вон, бери. Ага, дякуємо. Солодке таке, до речі, вибрала. Зараз на ранок буде львівський сирник. Хочу з вечора приготувати, щоб завтра, знаєте, не встати і не нахапатися. Ай, блін, різної єрунди. А дай ніж, будь ласка. Пошуся. Дякую. То... Все ясно. Так, взяла творог, яйця тут, молоко мені треба, борошно рисове взяла, курага і чорний слив, і чорний шоколад. Так, наколошматила. Щоб мене таких сторіз не було, щоб я оце в півдев'ятого вечора готувала. Але ж я знаю себе. Що? Зранку встану і що буде?
Все, що там є, буду підгрібати. А так воно вже буде готове, тільки з духовочки або з чого. І будемо. Ти знаєш, що ти завтра теж таке їсти? Да. Це хорошо. Дашулькін допомагає. Нарізає чорну слив. І будемо ставити запікати.